Спорткомплекс «Надія» ледь вмістив всіх поціновувачів баскетболу. До речі, Миколаїв виборов право приймати цей захід у Києва. Організатори розповіли, що підготовка була дуже нелегкою. Це дуже, дуже хороше мероприятие, яке сильно способствує розвитку баскетболу в Україні в цілому і в регіоні нашому. Об'єм робіт, виконаних для підготовки, дійсно дуже великий. Спортивне свято розпочали з конкурсу майстерності. В ньому взяли участь 4 команди. Вперше в історії змагалися не тільки баскетболісти, а й представниці жіночого чемпіонату України. У результаті перемогу здобула команда «Сузір'я Мала Ведмедиця», кольори якої захищали Ольга Краєвська, Вук Йованович та Клим Артамонов. Наступним був конкурс триочкових і складався з 2 стадій. Серед 10 учасників до фіналу вийшли 4. Кращим серед кращих став легкий форвард і капітан МБК Миколаїв Олексій Онуфрієв. Ветеран команди раніше тричі брав участь у змаганні снайперів, але не надто вдало. Цього разу досвідчений гравець впевнено переміг у обох етапах змагання, випередивши найближчого переслідувача на 11 балів. Більш того, його показники стали рекордними для конкурсу. Це була така його мечта спортивна, можна сказати, виграти цей конкурс трьохочкових, зайняти, наконец-то, це почетне звання снайпера. І ми дуже раді, що сьогодні це случилось. Перед конкурсом я сказала, що ми в нього віримо, і що головне – це красиве шоу, і щоб все пройшло красиво, і хороше впечатлення, емоції для зрителей, для горожан. Глядацька аудиторія емоційно реагувала на баскетбольне свято. Очень необычно, никогда такого я не видела. Очень спортивные ребята все, у всех очень большие способности. Апогеєм свята став матч «Зірок Півдня» проти «Зірок Півночі». У результативному протистоянні взяли гору баскетболісти Півночі 128-123. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.